Христина Шимків – одна із випускниць Центру творчості дітей та юнацтва. Дівчина навчається у 10 класі 29-ї школи Тернополя, але вже 5 років, окрім шкільних предметів, займається рукоділлям у гуртку «Гердан». Своє дитяче захоплення Христина вирішила удосконалювати, тому й прийшла навчатися у Центр дитячої творчості. Отримане свідоцтво крапку на творчості не поставить, переконує дівчина. Своє вміння буде удосконалювати і надалі. Я думаю, яку б професію я не обрала, рукоділля завжди мені пригодиться. Адже, звичайно, коштовні прикраси виглядають чудово, але зроблені своїми руками, в ньому присутня душа. І це, я думаю, найголовніше. І важливо вміти зробити щось таке своє, щоб не купувати, бо куплене – це вже не те. Цьогоріч випускників у Центрі творчості 40. Всього ж тут навчається близько 2000 дітей. Декоративно-прикладне мистецтво, хореографія, вокал, музика, туризм, краєзнавство та багато цікавого. Діти запевняють, вчитися їм подобається, тож свій Центр творчості ні на що не проміняють. Мені сподобалося, я хочу сюди ходити, бо того все цікаво, ну і ще вчителі хороші. Мені тут дуже подобається співати. В майбутньому я мрію стати співачкою, тому я розвиваю цей талант. Мені тут подобається, тому що тут дуже гарні пісні, і та якби людина виробляє собі голос, і вона може стати співачкою. Діти приходять у Центр творчості зі своїми здібностями, а вчителі допомагають стати справжніми професіоналами. Починають у нас навчатися з 4-річного віку в школі раннього естетичного розвитку. Із 4 років і до 17, 18, а то й 20 років вже досягають певного рівня. У нас дуже багато лауреатів міжнародних, всеукраїнських конкурсів різноманітних. Так що, в принципі, Центру творчості педагогам є чим гордитись. Ми, звичайно, віком не обмежуємо, було б тільки бажання, хотіння і розвиток творчої фантазії. Наступного року Центр творчості зустрічатиме неабиякий ювілей – 75 років створення. Тож і діти, і вчителі обіцяють, підготують чимало цікавого для тернополян.